останні декілька днів у деяких інтернет-виданнях з'явилися статті під красномовними заголовками «Чиновники знищують дитячу школу Олімпійського резерву» та «Язиком молоти, не дрова колоти». В них йдеться начебто про бездіяльність миколаївських посадовців, які не звертають уваги на проблеми спортсменів. Нашим журналістам вдалося отримати коментар заступника голови Миколаївської обласної державної адміністрації, який в цей час перебував на території Вищої школи спортивної майстерності. Віталій Кіндратів інспектував хід ремонту та роз'яснив ситуацію щодо іншої скандальної школи з веслування на байдарках та каное, яка юридично знаходиться на території цього об'єкту. Ми сьогодні вирішили приїхати подивитися, як живе наша школа спортивної вищої спортивної майстерності, і заодно подивитися, як тут на території цієї школи живе школа, та навколо якої відбувається, так сказати, нагнітається конфлікт. Це школа байдарки та каної. Нині ця дитячо-юнацька спортивна школа не має власної матеріально-технічної бази. Орендує приміщення, а саме кабінети для директора та бухгалтерії у Вищої школи спортивної майстерності. Ситуація народилася не сьогодні, це ситуація з 2015 року, коли школа фінансувалася до 2015 року з фонду соціального страхування, з центрального бюджету. В 2015 році було прийнято рішення про передачу шкіл на місцеві бюджети, і питання по цій школі байдарки і каної, воно зависло в повітрі. Тоді було прийнято тимчасове рішення про фінансування з двох бюджетів – бюджету міста Миколаєва та бюджету міста Первомайська. Згідно штатного розпису, в школі, навколо якої розгорівся скандал, працює 19 тренерів, а всього 26,5 штатних одиниць. Приблизні витрати на заробітну плату – понад 126 тисяч гривень на місяць. За рік виходить приблизно 1,5 мільйона гривень. Це приватна школа, яка на протязі 2 років фінансується там декількома бюджетами. Але давайте починаємо спочатку. Що таке спортивна школа? Так? Це спортсмени, діти, це тренерський склад і це, мабуть, якась матеріально-технічна база. На сьогодні школа байдарки і каної – це пачка паперу, і це фінансування біля 2 мільйонів гривень в місяць, в рік. Матеріальної бази немає. Викладацький тренерський склад є в місті Миколаєві тренери, які працюють, є тренери, які працюють в місті Первомайську, і є діти, які займаються. Тобто ми сьогодні маємо декілька варіантів вирішення цієї ситуації, цієї проблеми. Нині обласні чиновники вбачають декілька рішень виходу із проблемної ситуації. Або ми залишаємо так, як воно є, і закриваємо очі на багато питань, або ми приймаємо управлінські рішення, бо ми забираємо школу на баланс обласний і створюємо нормальну, серйозну, системну школу, яка буде розвивати байдарку і каної далі за кошти обласного бюджету, за кошти наших обласних платників податків. Або ми цю школу, як воно сьогодні є по факту, розділяємо на дві частини. Перша залишається в Первомайську, де міська влада готова брати цю школу на баланс і фінансувати її надалі. А друга частина, яка знаходиться в місті Миколаєві, яка фактично знаходиться в місті Миколаєві, вона переходить до міста Миколаєва в управління і фінансування. І тобто ми знімаємо це питання в такий спосіб. Залишити цю ситуацію, як є, і продовжувати витрачати 2 мільйони гривень платників податків на приватну школу, яка протягом років не здатна створити свою матеріально-технічну базу. Або спрямувати кошти на розвиток вже існуючих спортивних об'єктів, як нещодавно повернута до комунальної власності водноспортивна база «Спартак», вирішувати новій команді голови обласної державної адміністрації.